щоб всі Збройні сили України зараз перевести на цифрові засоби зв'язку пристойно адекватні засобам радіоелектронної боротьби противника Російської Федерації, нам треба приблизно станом на сьогодні десь 32 мільярда гривень. Згідно державної програми розвитку до 2020 року, теоретично нам виділили майже 4 мільярди гривень. Хочу, щоб ви зрозуміли, що за бюджет, який виділений головному управлінню зв'язку, новітнім засобом зв'язку, можна в рік переобладнати всього один батальйон. Коли ми, у нас їх більше, не буду говорити суми, ну багато їх, то, в принципі, коли ми будемо переобладнувати 40-й батальйон, то вже те, що було в першому батальйоні, треба викинути давно або здати в музей. За висновками всіх фахівців, абсолютною згодою всіх силових структур, радіостанції, а сельсан є кращі і дешевші, тому ми прийняли рішення купляти їх. Після публікації журналістів на сайті нашого комітету було оголошення про проведення комітету з цим порядком денним. Тут же російські засоби масової інформації, телеканал «Інтер» почали розказувати про зраду, про корупцію, про те, що Пашинський лобіює турків, а Елбіт краще. Я хочу звернутися до всіх і хочу підтримати мене в цьому. Наш комітет і я як голова лобіювали, лобіюємо і будемо лобіювати Збройні сили України. І будь-який тиск, шантаж, погрози, ну, ви знаєте, вони не будуть працювати. І як тільки компанія Елбіт дасть кращі технічні та фінансові умови, в ту же секунду, я впевнений, не тільки я, а всі ми будемо лобіювати компанію Елбіт. Питання не в компанії, питання в державних інтересах нашої держави. Ми їх тут чітко озвучили. Це, враховуючи колосальну суму, а всіх повинні почути, це більше мільярда доларів, да, на зв'язок. А нагадаю, що досить в цьому році всього 300 мільйонів. Да? Ми повинні шукати ідеальне співвідношення ціни якості. Ми повинні шукати відповіді на питання безпеки цього зв'язку. І ми повинні шукати питання гарантії того, що ми потім, як незалежна суверенна держава, зможемо відтворювати цей зв'язок нашими спеціалістами з тих технологіями, які ми отримаємо.